он! Воль, я. Його книги перекладати. Затишок, та, тепло. Всіх в одну кімнату. Купа черени. Черенушка. Усім привіт! Кожен з нас обожнює книги про сім'ю, тому що там панує особливий затишок та тепло. Саме тому ми вирішили присвятити нашу сьогоднішню програму дідусям, а про це згодом. А зараз прийшов час пригадати наш минулий випуск. До речі, до нас в гості завітала письменниця Галина Вдовиченко. Ну, будемо дивитися наш минулий випуск. А для кого вам подобається писати більше, для дітей чи для дорослих? Якщо я пишу книжку для дітей, то наступна буде книжка для дорослих. Ох, і цікавою була ця минула програма, але ми продовжуємо. А чи знали ви, що день бабусі та дідуся святкують 28 жовтня? Він є символом зв'язку між ними та онуками. А сьогодні ми поговоримо про дуже тематичну книгу «Велика втеча дідуся». А розпочнемо ми нашу програму з розповіді про письменника. Девід Вільямс є автор дитячих книг. Він у 2008 році захопив літературний світ і продовжує підкорювати дитячі серця. Кожна його наступна книга стає бестселером. Вони очолюють топові рейтинги світу. Його книги перекладені на 50 мов. Відкриємо завіси книги «Велика втеча дідуся». Це історія маленького хлопчика та його улюбленого дідуся. Книга розповідає про подорож в літаку над Лондоном. А ще головні герої здійснюють втечу з неймовірними пригодами. Подекуди вони дуже смішні. Дідусь – це найулюбленіша людина Джека у світі. До речі, Джек – це головний герой книги. І немає значення, що він ходить в супермаркет в домашніх тапках і навіть іноді забуває ім'я самого Джека. Та раптом дідусь починає думати, що він повернувся в час Другої світової війни. У той час він був пілотом. Через ці вигадки дідуся відправили в дім для престарілих. Саме тому Джек має допомогти йому влаштувати втечу. Ось так в один день сім'я помітила, що в дідуся проблеми з пам'яттю. Все почалось зі дрібниць. Він забув вимкнути воду та випити чай. А на столі вже стояла ціла купа чашок. А потім він почав забувати, який сьогодні день та рік, а навіть чи жива його дружина. А найдивовижніше було, що дідусь забув, що він на пенсії і більше не працює. Книжка дуже легко читається і не відпускає до кінця навіть тих, хто любить туди зазирати. Щоб трішки підглянути кінець, дуже цікава розповідь, чіпляє і малих, і дорослих. Ідеально підходить для спільного читання. Емоційні стосунки написані дуже правдиво, тому віриш кожному вчинкові. Постійно розповідав своєму онукові цікаві історії в королівських краях, які трапили з ним багато років тому. Теперішність перетворилася для нього в щось незрозуміле, тому що на першому місці – минуле. І тепер дідусь з Джеком перетворюють минуле на реальний світ. На завершення хочу додати, що я не дарма почала розповідати вам про цю книгу, тому що у мого дідуся день народження. Бажаємо тобі постійно усміхатися, радіти та не звертати увагу на негаразди. Хай твоє здоров'я ніколи тобі не зрадить. Любимо тебе і пишаємося тобою. І з днем народження, наш любий дідусю! Вже
будемо прощатися, передаю вітання усім вашим дідусям. Та не забувайте дивитися відео на нашому YouTube-каналі. А ми побачимося у наступних випусках. З вами була я, телеведуча Іринка Пасько та рубрика «Буктайм». Усім па-па!